ми повертаємося у нашу студію вже в рамках програми «Тема дня». Вже завітав наш гість, це директор Кіровоградського обласного центру зайнятості Юрій Євгенійович Слоневський. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, пане Юрію, нещодавно в обласному центрі зайнятості відбулося розширене засідання центру надання допомоги учасникам АТО. Розкажіть, з якою метою воно проводилося та хто був запрошений на це засідання? Засідання проводилось під егідою центру надання допомоги демобілізованих АТО і служби зайнятості. На засідання ми запросили представників від роботодавців, від громадської організації, були присутні представники від органів влади, ну і волонтери. Основні проблеми, які ми розглядали, це проблема працевлаштування демобілізованих зон АТО, які були до часу мобілізації зайняті або безробітні. Чому ми підняли ці питання? Тому що вони, на жаль, на сьогодні залишаються дуже актуальним, і нам вдається невелику кількість від кількості перебуваючих на обліку, а на обліку зараз перебуває 909 чоловік, ми тільки 135 працевлаштували. І у нас виникає такі тенденції, де окремі категорії демобілізованих на даний час взагалі не мають бажання шукати роботу. Для того, щоб розв'язати такі проблеми, була і собрана відповідна така кількість соціальних партнерів для того, щоб обговорити це питання і відпрацювати алгоритм вирішення даної проблеми. Якраз це нам і вдалося зробити, і в перспективі якраз буде створена постійно діюча робоча група, яка буде засідати раз в дві неділі для вирішення конкретних індивідуальних пропозицій і побажань демобілізованих в подальшому працевлаштуванні. Переважно на які професії працевлаштовано ось учасників АТО демобілізованих? В основному це робітничі професії, це водії першої, другої категорії, це слюсарі з ремонту автотранспорта. Також є люди, які працевлаштовані на реалізацію, точніше на професії торгівлі побутовими товарами і надання відповідних послуг. Це і транспортні послуги, тобто автоперевезення, це і обробка деревини, і будівельні професії. В основному відсотків 90 – це професії будівельного, точніше робітничого напрямку в різних, по-різному професійно-кваліфікаційному складу. Чи є серед них тих, що відкрили власну справу? Да, за сприянням служби зайнятості майже 70 чоловік відкрили власну справу. І це якраз зараз один із основних елементів прискореного працевлаштування людей. В основному відкривали, це 90% реєструвалися як суб'єкти підприємницької діяльності. Є у нас юридичні особи. Який напрямок діяльності? Це надання послуг з перевезення. Раз це є вантажні перевезення, пасажирські перевезення, це надання послуг по іншим питанням, я маю на увазі ремонт взуття і тому подібне. Це юридична особа зареєструвалася демобілізований з зони АТО. По будівельному напрямку ми зараз будемо сприяти в підбіру йому додаткових робочої сили для вирішення будівельних питань. Тобто ми працюємо в різних напрямках і сфери застосування підприємницької діяльності визначають демобілізовані самостійно, враховуючи риночні ніші, які існують в економіці міста Кіровограда, Кіровоградської області. Зрозуміло. Допомога по безробіттю. Скільки людей її отримали? Допомогу по безробіттю майже всі, хто звертались і є підстави, отримують допомогу по безробіттю. На сьогодні 685 чоловік отримує допомогу по безробіттю. Розмір середньої допомоги біля 2200 гривень. Ну, в залежності допомога визначається, враховуючи соціально-страховий стаж і тому подібне, там складні механізми розрахунку, середній розмір 2200. Яку ми маємо ситуацію з кількістю вакансій? Взагалі, якими вони є, на яку професію і яка заробітна плата на ці професії? Хочу тут, на жаль, позитиву не дуже багато, тому що на сьогоднішній день у нас всього 851 вакансія. Кількість вакансій, на жаль, зменшується і зростає такий показник, як навантаження на одну вакансію. Якщо в січні-жовтні було 17 чоловік на одну вакансію, то зараз 22 навантаження, 22.
22 чоловіка на одну вакансію. Тобто воно постійно зростає, це ускладнює процес працевлаштування і вносить відповідний дисбаланс між попитом і пропозицією на робочу силу. Які зараз вакансії є і які актуальні і користуються попитом? Ну, на даний час це водії автотранспорту, перший клас, другий клас – це вже таке не дуже активно. Це якраз зараз іде процес завершення будівництва капіталовкладень стосовно оновлення ремонту шкіл, лікарень, тому потрібні нам будівельні професії різного напрямку. І в основному це залишаються у нас професії, які, на жаль, ми взагалі не можемо задовільнити. Це лікарі різного профілю. У нас на даний час 38 вакансій лікарів різних профілів потребують роботодавці. Но, на жаль, нема людей такого фахового рівня, які перебувають на обліку. Тут необхідно звернути увагу, що дуже суттєво зросла потреба юристів. Зараз біля 18 вакансій юридичні, але хочу зазначити, що всі вакансії і роботодавці до цих вакансій вимагають окремі вимоги. Тобто досвід роботи мінімум 1 рік, а в окремих 3 роки або 5 років по напрямку. Ну і відповідно і рівень оплати праці, він теж диференційований в залежності від того, кого шукають і куди шукають. Пане Юрію, яким чином відбувається компенсація за збереження робочого місця за мобілізованими працівниками? Ну, згідно з чинним законодавством, передбачений механізм компенсації роботодавцю за збереження робочого місця і оновлення в подальшому працевлаштування демобілізованої зони АТО. Механізм тільки розпочинає, підкреслюю, працювати, тому сказати на перспективу, як воно буде в подальшому ефективно, неефективно, зараз не можу. Ми зараз цим питанням займаємось. Це передбачається кошти бюджету державного на виплати відповідних компенсацій роботодавцю. На вашу думку, чи є якісь альтернативні шляхи пошуку роботи? Ну, альтернативні шляхи як в житті, так і пошуку роботи взагалі постійно існують. Ну, по-перше, існують фірми, які надають послуги з питань працевлаштування. Це приватні фірми, які людина може самостійно скористатися їхніми послугами. Існують інтернет-сервіси, які забезпечують ознайомлення людини з існуючими вакансіями в розрізі територій. І теж тут самостійний пошук роботи. Існує служба зайнятості, яка теж надає безкоштовні, підкреслюю, послуги з питань працевлаштування. І ми маємо базу даних держави, тобто України, де чітко можемо сказати, які існують вакансії, на які вакансії пропонується житло і відповідні вимоги. Тому можемо пропонувати в будь-якому центрі зайнятості працевлаштування в межах держави. Маю також до вас питання вже до іншої категорії людей. Розкажіть, як в обласному центрі зайнятості відбувається робота щодо роботи з людьми особливими потребами? Ну, тут хочу зазначити, що у нас з 1 грудня по 10 грудня відбувається декада зайнятості якраз інвалідів і демобілізованих зон АТО. Ця декада передбачає максимальне насичення послуг, які надає служба зайнятості з соціальними партнерами. Це маю на увазі і день відкритих дверей, і ярмарки вакансій, і спеціалізовані семінари, на які залучаються психологи і представники інших структур для того, щоб на даний час привернути увагу до даної категорії і адаптувати, більш швидше повернути їх до продуктивної зайнятості і ефективного рівня життя. Хочу зазначити, тільки за 4 дні, тому володію статистикою тільки 4 дні, працевлаштовано 10 чоловік у нас інвалідів і демобілізованих 2 чоловіки. Робота подовжується і вважаю, що підсумки роботи за декаду ми підведемо після 12 числа, де більш ефективно проаналізуємо, які кроки вдалі, які необхідно врахувати в подальшій роботі.
Перед тим, як будемо прощатися, я вас прошу нагадати адресу центру зайнятості для наших телеглядачів. Ну, адреси, по-перше, в кожному районі і в містах існують центри зайнятості. Наприклад, в Кіровограді існує Кіровоградський міськрайонний центр зайнятості. Це вулиця Малонюка. Якщо брати обласний центр зайнятості, то обласний центр зайнятості знаходиться за адресою вулиця Василини, 10-12, там два корпуси. Відповідно, існує наш сайт kirovograd.gov.ua, який якраз і інформує, і надає повністю перелік інформаційних даних стосовно вакансій, стосовно послуг, стосовно семінарів, стосовно навчання, в яких закладах навчаємо, де, по яким професіям. Тому люба людина, яка буде звертатися до нас за послугами, ми будемо надавати їх. Ми раді бачити кожну людину і максимально будемо вирішувати в найкоротший термін питання працевлаштування і підбору підходящої роботи. Ще ж, пане Юрію, дуже дякую вам за розмову сьогодні. Дякую. Глядачам нагадаю, що в темі дня говорили з директором Кіровоградського обласного центру зайнятості Юрієм Слоневським. Такою була тема дня і до зустрічі в ефірі каналу «Кіровоград». Дякую вам. До побачення.